якісь інші заправки, доносити мов. Будемо доносити цю інформацію до людей взагалі, щоб якомога більше людей про це дізналися. Ви хочете заправити супермаркети теж? Ми про це думали, однак це лише на рівні думок. Поки що лише заправки. Оскільки не секрет, що Росія сидить на нафтовій голці, це єдине потужне джерело прибутку для неї, тому ми б'ємо по найболючішому для них. Я вже не перший раз таке.